Історик і археолог В'ячеслав Зайцев воював в зоні проведення АТО ООС в 2014-2015 роках, брав участь у захисті Донецького аеропорту. Вважає, що небезпеку вторгнення російських військ за участю, зокрема, авіації, не можна недооцінювати. Але переконаний, Україна до цього готова. Треба розуміти, що зараз за нас весь цивілізований світ. Це НАТО, країни НАТО та Сполучені Штати Америки, Канада, Великобританія. Це країни, які сказали своє чітко «ні», не як в 2014 році, коли всі були глибоко стурбовані, просто дуже глибоко. Нападати на Україну – це оголошення війни цивілізованому світу. І країна одразу переїжджає просто в країну ізгой, ну, на кшталт Північної Кореї. Тому я нагадаю, що вторгнення у нас вже є. А ось дійсно великий удар такий по всій території України, навіть території Білорусі, цілком може відбутися. Але я просто нагадаю, що Збройні Сили України і Україна вже не та, що були в 2014 році. В 2014 році я, окрім автомата і каски, каска потім теж була волонтерська. Все на мені було волонтерське. Інший військовий дух, який зараз є. І в нашого народу теж. Треба розуміти, що ворог, він приходить там, де його можуть чекати. Так вітали цього ворога на Донбасі, в Криму. Ось. І ми зараз бачимо, що сталося з цими землями. Євген Олексенко пішов боронити батьківщину у 2014 році в добровольчий батальйон. З 2015 по 2017 рік продовжував службу вже в Збройних силах України. У 2018-му виборов срібло на іграх нескорених з пауерліфтингу в Сіднеї та на цих же змаганнях, тільки онлайн, золото в 2019-2020 роках. Вже майже три роки Євген працює у складі бригади територіальної оборони Запорізької області. При нагоді отримуємо ми зброю і будемо захищати своє Запоріжжя, це 100%. Ну, якщо потрібно, то я думаю, що і інші міста України. Тому я за це спокійний. Але треба сказати, що дуже малими темпами воно розвивається і дуже неприйнятний стан. Тому що треба порівнюватися з Швейцарією, наприклад, в територіальній обороні. Ми повинні орієнтуватися не на 20-те століття, а на 21-ше. І нам потрібно найкраще забирати з таких країн, як Ізраїль, Швейцарія, можливо, Балтійські країни. Тобто бути на вище за них. З березня 2014 по березень 2015 року служив в зоні проведення антитерористичної операції Сергій Шаповалов. Виконував бойові завдання в десантних військах. Зараз надає правову допомогу військовослужбовцям, які завершили службу. Масштабне вторгнення агресора вважає можливим, хоча й не дуже ймовірним. Переконаний, що українське військо готове дати гідну відсіч. Я підтримую контакт зі своїми побратимами, які зараз знаходяться на фронті. Ви знаєте, у хлопців високий бойовий дух. Вони отримали вже найновіші зразки озброєння, як українського, так і того, що нам надіслали наші партнери закордонні. Вони вже його опановують, проводять бойові стрільби. І навіть хлопці настільки вмотивовані, що вже і перевірили його на практиці. Ну, звісно, краще, щоб так не було, щоб Росія нарешті зібрала свою армію і поїхала за лісся своє. Наша армія зараз, я гадаю, що виходить на перші позиції в світі. По-перше, по бойовому досвіду, по-друге, що озброєння постійно оновлюється. І навіть деякі наші партнери за кордоні, вони приїздять до України для того, щоб отримати наш досвід бойовий. Їх інструктори ніби приїжджають у нас повчитись і самі також навчаються. Ветерани радять громадянам зараз не сіяти панічний настрой. Варто мати про всяк випадок так звану тривожного ліску, каже В'ячеслав Зайцев. А також під рукою всі документи, розповідає Сергій Шаповалов. Можна долучитися до територіальної оборони, нагадує Євген Олексенко. Герман Дубінін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.